У Польщі таксисти виїхали на протест проти водіїв, які працюють без ліцензії. Вони вимагають рішучих дій з боку уряду щодо нелегальних перевізників. Демонстрації почалися в ранкову годину пік у найбільших містах країни – Варшаві, Вроцлаві, Познані та Лодзі. Водії таксі збиралися в колони і повільно рухались вулицями, створюючи затори і ускладнюючи рух громадського транспорту. Таксисти заявляють, що через водіїв без ліцензії можуть закрити легальні служби таксі, тож вимагають, щоб влада захистила їхні робочі місця.